Напередодні кліматичної конференції у Копенгагені дослідники публікують нові докази того, як глобальне потепління змінює клімат в Арктиці. Недавнє дослідження арктичної криги показало, що там протягом минулого літа розтопилося набагато більше льоду, ніж передбачалось. Науковці, стурбовані цими фактами, продовжують свої дослідження. Про одну з таких експедицій розповість Юрій Саєвич. Ця подорож унікальна. 450 кілометрів за 73 дні суворим арктичним ландшафтом, де середня температура сягає 40 градусів нижче нуля за Цельсієм. Мета експедиції – дослідити кригу в Арктиці, встановити, скільки її ще залишилося і скільки накопичилось відносно недавно. Експедиція є частиною програми за участі дослідників, науковців і екологів, яку фінансово підтримує група Кетлін. У співпраці із Світовим фондом дикої природи та деякими корпораціями-спонсорами, яка має на меті звернути увагу міжнародної громадськості напередодні конференції в Копенгагені. На прес-конференції в Лондоні вони оприлюднили свої відкриття. Полярний дослідник Пен Гадов очолив кетлінську експедицію арктичного дослідження. Нас переконували, що ми натрапимо здебільшого на цей давніший, товстіший лід, який накопичився роками, який стає дедалі товстішим. Ми фактично встановили, що вже не залишилося старого льоду. Науковець із Кембриджського університету Пітер Вадгамс, який досліджує Арктику майже 40 років, каже, що ці зміни безповоротні. Що більше втрачається криги, то більше утворюється відкритої води. Що більше нагрівається ця вода протягом літа, то більше льоду тане протягом наступного літа. Це перетворюється у процес, в якому ці зміни прискорюються, аж поки крига не зникне повністю. Так мало криги залишилося, що Гадов і його колеги часом змушені були діставатися вплав. Гадов каже, що полярним дослідникам майбутнього будуть більше потрібні човни, а не сани. Данкін Вінгем очолює відділ кліматології у Лондонському університеті. Він каже, що експедиція дослідила невелику частину Арктики. Більше нам допомогли усвідомити, що там відбувається, супутникові спостереження. Просто тому, що ми можемо таким чином побачити усю картину. А ця картина відзеркалює постійне зменшення площі льоду. Докази танення криги настільки переконливі, каже Вінгем, що не залишилося місця для суперечок. Наукові дані чітко вказують, що ці зміни відбуваються. Є багато окремих даних, які підтверджують, що рівень морів і океанів підвищується, що крига тане, що океани нагріваються. Це все є просто голими фактами. Дослідження та фото із супутника встановлюють, що арктична крига зникає швидше, ніж передбачалось. Мартер Саммеркорн, голова арктичної програми Світового фонду дикої природи, каже, що Копенгагенська конференція мусить запропонувати розв'язання проблеми. Ми мусимо знайти рішення вже тепер. Це мінімум. Ми мусимо зробити це на основі рівноправності, і ми повинні знайти розв'язку дуже швидко. Арктичне дослідження Кейтлін має на меті інформувати світову громадськість про проблему втрати криги. Дослідники кажуть, так, глобальне потепління вже тепер відбувається. І вимагають, щоб світові лідери, які прибудуть до Копенгагена, взялися за цю справу. Юрій Саєвич, Голос Америки.